Цієї зими в Україні циркулюватимуть здебільшого три віруси грипу. Два з них – це віруси типу А – Каліфорнія і новий для України Вікторія, а також один вірус типу Б. Такі прогнози Всесвітньої організації охорони здоров'я. Усі ці штами входять до складу рекомендованих сезонних вакцин, кажуть у державній санепідслужбі. Наразі в Україні зареєстровані і дозволені до застосування три вакцини виробництва Нідерландів, Франції та Німеччини. Охочі зробити щеплення мають звертатися до медичних закладів. Вакцинація проти грипу не є обов'язковою, вона є рекомендованою, і вакцина за кошти державного бюджету не закуповується. Та вакцина, яка вже надійшла в Україну і пройшла контроль відповідності показникам якості, вона надходить у лікувальну мережу для реалізації. Якщо взяти досвід попередніх років, то в середньому вакцина коштувала близько 100 гривень одна доза.